Хмельницький герб походить від родового гербу магнатів Займойських, які володіли проскуровом. Перша тема з хмельницькознавства, яке цьогоріч вивчається на уроках історії України у 8 класах громади, у ліцеї номер 10 починається з вивчення символіки міста Хмельницького. Я вже вам анонсувала, що в нас діє пілотний проект хмельницькознавства, і в кінці кожної теми ми з вами будемо говорити по темі рідного міста. Вчителька історії Аліна Дяченко розповідає, які саме теми з хмельницькознавства вивчатимуть цьогоріч. Середньовічний Проскурів, роди, які тут були, як місто розвивалося, з кого складалось населення. Учениця 8 Г класу Ольга Корчин каже, з задоволенням очікує на вивчення тем з хмельницькознавства. Чому саме така назва Хмельницького, що в ній відбувалося, яке значення вона має в історії України взагалі? Наступного навчального року хмельницькознавство стане окремим предметом, розповідає виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки міської ради Ольга Кшановська. За її словами, вивчатимуть історію Хмельницького за посібником, ідея створення якого виникла у 2021 році. Його пробну версію презентувала наприкінці вересня. Зараз ми на етапі апробації посібника, тому що і рецензенти ще вносять свої корективи. Ми пробуємо, як же ж він буде працювати під час освітнього процесу. Після погодження з Міністерством освіти та науки посібник друкуватиметься великим накладом, каже Ольга Кшановська. Цей навчальний рік ми отримуємо гриф міністерства, погодження навчальної програми, і відповідно на наступний навчальний рік ми зможемо це вже офіційно мати як окремий предмет. Ми презентували лише посібник в 4 екземплярах, це такий робочий проект для того, щоб наші рецензенти могли працювати з паперовим варіантом, зразу вже коригувати, зараз освітнього процесу діти будуть використовувати електронний посібник. Нині усі 8 класи Хмельницької громади апробовують електронну версію хмельницькознавства. Дають зворотній зв'язок, каже авторка-упорядниця посібника Наталя Камінська. Розповідає, як працювали над хмельницькознавством. Впорядковувались матеріали, які були зібрані нашими краєзнавцями, науковцями за великий період часу. Восьмий клас, він охоплює тільки матеріал від доісторичного періоду, коли в нас навіть ще поселень тут не було, були там знахідки черніхівської культури, трипільської культури і до початку Першої світової. Дизайнерка обкладинки хмельницькознавства Юлія Тримасова каже, на ній була велика відповідальність. Вже цей підручник для підлітків, для дітей 8 класу. І я розуміла, що зовнішній вигляд книги вони будуть сприймати як найкраще. Якщо вона їм сподобається, то, звісно, їм захочеться далі перевертати листки і поринати в історію рідного міста. Нині Наталя Камінська працює над другою частиною підручника «Хмельницькознавство». Він для дев'ятикласників. Майбутній підручник охоплюватиме історію теперішнього Хмельницького від періоду Першої світової війни до сьогодення. Краєзнавець Ігор Байдак, який понад 15 років тому започаткував піші екскурсії обласним центром, пропонує не обмежуватись вивченням Хмельницького, а розширити його до вивчення Хмельниччини. Я не знаю, кажу, як правильно цей предмет назвати, ну, якщо так дуже коротко, то от все про нашу область. Ось так. І звичайно, в тому, так як ми хмельничани, ми живемо в Хмельницькому, то ну безумовно на першому місці Хмельницький. І радіє серце кожну божу мить, а таки Хмельницький буде вічно жити. Місто наше давнє, місто молоде. Доля по-проскурівській майбуття веде. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Суспільне новини. Хмельницький.